Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Парламентаризм». Присвячена вона системі політичної організації держави, важливій складові демократичного устрою країни, що ґрунтується на принципах народного представництва, поділу влади та верховенства права. В Україні єдиним органом законодавчої влади є Верховна Рада. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України. У верхній частині зображені силуети сучасних українців, які є представниками різних соціальних, вікових, професійних груп. Це символізує багатогранність українського народу та підкреслює, що кожен громадянин, згідно зі статтею 3 Конституції України, є найвищою соціальною цінністю нашої держави. Між силуетами розміщено написи «Права», «Свобода», «Демократія», «Людина», «Захист вітчизни», «Народ», «Парламентаризм», «Розвиток країни», «Інклюзивність», «Рівність», «Євроінтеграція» та «Закон». Це фундаментальні принципи демократії. В нижній частині зображено впізнаване всіми українцями інформаційне табло «Відображення результатів голосування в сесійній залі Верховної Ради України». Під ним напис «Україна» та рік карбування монети 2024. Ліворуч – логотип монетного двору НБУ, праворуч – номінал монети 5 гривень. На реверсі монети по колу розміщено стилізований український орнамент. На дзеркальному тлі в центрі композиції розміщено логотип Верховної Ради України. Вийшла ця монета 30 серпня 2024 року, тираж 50 тисяч штук. 10 вересня 2024 року вона реалізовувалась в онлайн-магазині НБУ у 163 гривні в таких сувенірних упаковках. Продажу було 20 тисяч монет і ще 10 тисяч мають бути реалізовані через НБУ пізніше. На лицевій стороні зображена будівля Верховної Ради України. На оберті – опис монети українською та англійською мовами та технічні характеристики монети. Ось така монетка поповнила нашу колекцію. Напишіть в коментарях, чи придбали її для своїх колекцій. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.